Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас вже кінець квітня, навіть вже перше число. Ну нічого страшного, там один день туди-сюди трохи прогавив. І сьогодні ми подивимося, скільки я спожив сонячної енергії в кіловат-годинах за квітень. Сонячна електростанція в мене, може хто не знає, це економ-варіант, так сказати. Народний варіант для економії коштів, не для автономії, там нема акумуляторів, інверторів, якогось дорогого обладнання, просто самі панелі сонячні і простенький контролер, можна релейний, можна шим, там оставлю посилання і на той, де його придбати. І все вже може у вас працювати, може працювати і бойлер, і нагрів якийсь, опалення, до нього можна підключати, все буде працювати. Ну, бойлер, звісно, через комутацію, треба твердотільне реле, щоб дуги не було, це все зрозуміло, я думаю. Для нових глядачів, в мене канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, теж народний такий тепловий насос, простий, дешевий, і тим не менше працює він не гірше заводських, бо він вода-вода, і я пропагандую іменно, наполягаю на таких теплових насосах іменно вода-вода. Якщо у вас є вода, то вам обов'язково тільки вода-вода тепловий насос, бо то може так здаватися, що трохи важче його зробити, може трошки важче на початку, більше вкладень, там скважина, все таке. Хоча якщо вона одна є, та скважина, вже можна обійтися однією. Але потім і все життя в шоколаді, бо найнижчі платіжки за електроенергію з тепловими насосами, вода-вода, найбільший коефіцієнт ефективності, ніяких заморозок, розморозок, нічого не дує, все чудово працює, ідеальна система опалення. Таке в мене є плейлист. Плейлист про сонячну електростанцію в мене є, плейлист про колектор сонячний є, який я вже вимкнув, бо вже занадто жарко. Хоча якось воно так було, що початок квітня був наче й теплий, а потім якось похолодало, я його і не вимикав, той колектор було нормально. Ну, відкривав двері, вікна там, ну вже вимкнув, бо вже геть нестерпно. І зараз у мене теж трохи на опалення там працює, трохи гріє, одне поле оставив, друге вимкнув, його хватає зараз і одного поля, і на готування їжі, там можна перемикати. Вранці вмикати те поле, що на даху дивиться на південний схід, куча енергії. Після обіду вмикати це, теж якщо готувати їсти, треба ввечері. Супер. Ще є в мене плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насоса. Там, якщо не буде електроенергії, це дуже гарний варіант. Дивіться, там все є, посилання на всі плейлисти в описі під відео, відкриваєте, там все є. Паралельно врізаємо цей насосик з AliExpress дешевий, він від 6 до 12 вольт ще регулюється, і він дуже довго буде вам ганяти воду по системі опалення. Ще є в мене вітрогенератор, досвід використання, я б так сказав, бо зараз він не працює. Теж дивіться, там всі мої помилки, досягнення і все таке, що там з ним було, вся історія там в мене є викладена в плейлисті. Ще є в мене консультація, всі умови консультації, якщо що кому не зрозуміло, там в першому закріпленому коментарі буде дзвонити ввечері з 9 до 10. Я в другий час просто не сижу біля того планшета. Якщо що кому не зрозуміло, чи ленькі дивиться кучу моїх відео, то будь ласка, дзвоніть, все порішаємо, все там, подумаємо, посчитаємо, пораджу, все, мій досвід до ваших послуг, так би мовити. Ще хотілося показати, в якому стані зараз мої сонячні панелі. Бачите, яка на них пиляка страшна. Отак от, може краще видно. Видно, да? Оце ж оцей пісок із Сахари. Так я його і не змивав. Нашою мені зараз він не дошкуляє, нічим виробітку хватає. Енергії море. Навіщо його змивати зараз? Це як вже на осінь, аби таке було, і не хватало б енергії, то да, я їх би помив. А зараз енергії куча, навіщо їх мити? Навпаки, ще й краще, що не так панелі будуть вигорати на сонці. Елементи оці під цією грязюкою. Ось, бачите, що робиться, малювати можна. Така якась рижа пиляка. Рижа пиляка, бачите, яка. Нехай собі, воно мені не заважає. Кут, як ви бачите, вже я зробив літній. У мене це дуже все просто робиться. Як я трекер робив, теж там у мене є в плейлисті про сонячну електростанцію і про цей опору дешеву, таку недорогу, все є. Так, ну що, йдемо дивитися, що там воно виробило. Так, ми вже біля щитової моєї сонячної електростанції. Ну тут, в принципі, не тільки сонячна електростанція, це ще ваттметр на тепловий насос іде окремий. Добавився в мене оцей контролер від АКБ Київ.
кості. О, посилання і на цей контролер, і на цей релейний я залишу. Ну, цей контролер він такий маленький, бо до нього ще треба твердотільні реле вам самим купляти. Тобто цей контролер керує вашими твердотілими реле. А тут уже все готове. От, і тут не треба вже підбирати якісь навантаження, ділити їх там на якісь нагрузки там окремо. Ну, возні з цим, звісно, менше. Тут всі навантаження ось сюди під'єднав, сюди вхід, сюди вихід, всі обогрівачі там. Ваші опалення, теплі поли, чи що там електричне сюди під'єднав, все воно чудово працює. Так що з цим якби простіше. О, так, ну що, дивимося, що тут у нас напалило, сонечко нам дало. Так, це в мене ваттметр показує, що в мене на даху там робиться. А, зараз, до речі, він від'єднане. Це поле, ось, бачите, те, що на даху, ну, зайве, якби, вже енергії, я ж кажу, хватає. Тому, бачите, 0,00 ампери. І напруга 234. Ну, вже тепло, тому напруга вже буде падати холоста. Ну, і точка максимальної потужності. І у нас 394 кВт-години. О, майже 400 кВт-годин напалило. Обнулюємо. Так, що це я плацаю? Це треба три рази. О, по нулях. Все. Так, а це поле тільки що там ми були. І воно зараз працює. Воно працює на бойлер. А, електроплитка там, якщо щось вариться. Ну і трохи дає підігрів хати, бо ще все ж таки ночі холодні, тому трошки я такий підігріваю. Ну за потреби, хочу вмикаю, хочу вимикаю, це тут таке. Не економлю зараз взагалі. І ми бачимо 412 кВт-годин. А, сонечко нам зробило, обнулюємо. О, все, ну загалом бачимо, да. Більше як 800 кВт, ну якщо на 30 було його зробити, бо я зробив... Першого, ось роблю зараз відео, першого числа, а якщо б 30-го, то було б хай 800 кВт-годин. Рівно, от, в мене дало моя сонячна електроста. Але, це ж треба враховувати, я її не повністю користувався, тобто не все, що вона може дати, я використовував. Ну, куди її використовувати? Акумуляторів у мене немає, щоб її заготовляти в акумулятори, там, запасати, там, вночі користуватися, чи... пізно ввечері, а там, ну, вона в мене зроблена, я ж кажу, для опалення... ГВС, бойлер, ось, до речі, казали, покажи свій бойлер, що тут показує. Ось, ящик залізний, ось він. Залізний ящик на 400 літрів, ось, бачите, так його втеплив трохи, тут тен, знизу тут двойне дно, о, і тут сухий тен стоїть. Не, десь хотів я сверлити його, ті мокрий тен, так безпечніше, сухий тен, нічого там не проб'є на воду, так мені краще. О, на 400 літрів бойлер мені такий підходить. Мені оті на 60, на 70 літрів, ну, це таке якесь замале. Він у мене як і теплоакумулятор, і бойлер. О, два в одному, так що в мене такий бойлер влаштовує. От, ну і все, мабуть, що я хотів сьогодні показати. Все працює, контролер від кості працює. Інколи вмикаю вентилятор, ну, якщо... Велика потужність, там два поля працювало, то да, він трохи гріється, бо на максимальній потужності я в нього 5, 5,5 кВт давав. Нічого страшного він не відбувається, але трохи гріється, тому треба його охолоджувати. Зараз працює одне поле і він взагалі тут, ну, ну теплий. Теплий, ось алюмінієвий радіатор я пробую, так, такий собі тепленький, так що... От, все чудово працює, всім раджу, тобто, якщо ви хочете з цим зв'язатися, достатньо вам панелей і якогось простенького релейного або шим-контролера недорогого, і вже все буде працювати. А потім розживетесь там на інвертор, акумулятори, то вже таке. Зараз вже можна економити, тим більше... Я від мережі не збираюся відмовлятися зовсім, на що від неї відмовлятися, якщо вона є, і це все одно стається найдешевше джерело енергії, мережа. Все ж таки, на сьогоднішній день, все ж таки вона найдешевше, бо якщо порахувати ті акумулятори, їхній ресурс зовсім недовгий, то в мене, тим більше в мене від мережі працює тільки холодильник, мікрохвильовка, там комп'ютер, ну таке, що воно за місяць не натягує багато, воно зовсім не б'є по карману, розумієте? Б'є по карману, ось оця єрундовина, якщо її гріть від мережі, опалення, бойлер, електроплитка, готування їжі, бо газу в мене немає зовсім, в мене все зав'язано на електроенергії. О, оце тягне. Якщо оці виключить оці всі прожорливі потребітелі, то споживачі, то остається, там я ж кажу, холодильник, насос скважений, який там вмикається інколи, щоб води там накачати, чи бойлер той накачати, це він теж небагато там і тягне.
От, мікрохвильовка, там комп'ютер, підзарядка якихось планшетів, ну не знаю, може ще щось там. О, тобто за місяць це копійки. Це копійки навіть по сьогоднішніх тарифах. А це ось оце. Грів на грів. На грів тягне більше всього. Грошей, якщо його гріть, це з мережею, варити їсти. Я вже це випробовував. Якщо б я використовував мережу, то це було б куча дуже багато грошей. Самі можете рахувати, скільки я зекономив грошей. По теперішніх тарифах, да, 800 кВт-годин, так сказати, з неба впало ні з того, ні з цього. Я вважаю це дуже супер-супер-пупер чудово. От, ну що, кому що не зрозуміло, питайте, дзвоніть, відповідаю всім на коментарі. Я ж кажу, консультація з 9 до 10 вечора, в день не дзвоніть, нема, не треба таке робити, от, бо я просто ну, біля планшета того не сиджу, не сторожу, там в мене окремо, це не мій телефон, там, щоб я біля нього сидів, там носив з собою, я планшет з собою не ношу, в мене окремо, просто окрема карточка для консультацій, купив я ту лайфовську, вставив планшет і... От, ну і все, що я хотів сказати, пишіть, що ви про це думаєте, може якісь поради, побажання є, що ви хочете побачити, там, ну все таке, все, всім до побачення, дякую за увагу.